перший-другий місяць війни, ну, країна була в шоці, мережі були в шоці, ну, тобто оренди, наприклад, там не сплачували, якби, да? Давайте, якби, ну, тобто стало все. Побігти там 30, там 40, там 50 на хайпі, потім воно все згоріло, та, і так далі. Після 2008 року немає контрактів орендних класичних доларах, а якщо вони є, то люди просто не усвідомлюють, що під час, або обманюють себе, що під час кризи вони отримують долар. Вони дійсно його не отримують. Типова історія українського інвестора, в нього є кеш під матрасом, він дістав 50 тисяч, пішов за цей кеш, купив квартиру. Але ринок нічого, крім інвестувати в квартиру, в кращому випадку проінвестувати в перший поверх комерційного приміщення, не пропонує. Припустимо, вони зацікавились, але за ними в Фейсбуці бігає апарт-отель у Львові, апарт-отель в Буковелі, 5 апарт-отелів в Буковелі. Це, в певному сенсі, ваші конкуренти. Тобто ми говоримо про те, що ми не про сьогодні і багато, да, ми вдовгу, да, і безпечно. Давайте так. Вітаю вас на сімейному бюджеті. Продовжуємо серію інтерв'ю з цікавими людьми. Поговоримо сьогодні про інвестиції в нерухомість, як це роблять в західному світі через рейти, про перший український рейт і про деякі інші цікаві об'єкти. У нас в гостях Андрій Журжій. Андрій, розкажіть трохи про себе своїми словами. Добрий день. Мене звати Андрій Журжій, я підприємець. Якщо сказати про себе, ми будуємо довіру. Тобто все, що ми робимо, пов'язано з довірою. Один з перших наших бізнесів – це управління корпоративними інвестиційними фондами компанії «Інвестиційні партнери». Це все, що пов'язано з структуруванням українського бізнесу. Там, за офіційною статистикою, ми є найбільшою компанією. На кінець минулого року було більше 40 мільярдів гривень в управлінні і 70 фондів в управлінні. Інший бізнес – це Smile Development. Ми будуємо житлову та комерційну нерухомість. І той проєкт, який ми зараз намагаємось розвивати – це Інжур, це сервіс з спільного придбання великих комерційних об'єктів, які здані в довготермінову оренду. Це фактично певний такий еволюційний процес, коли ми від асет-менеджменту корпоративного перейшли до будівництва і далі зробили певну синергію в цьому. У вас такий цікавий домен injur.rate, ми лінк даємо в описі. І як вам вдалося взагалі такий домен отримати? І розкажіть, будь ласка, трохи, як це працює детальніше, тобто який там мінімальний внесок і куди інвестори вкладають гроші? Я трошки почну раніше, напевно. Ми близько 6 років, за 6 років побудували більше 30 комерційних об'єктів і продали їх. Спочатку ми їх продавали мережам, потім ми їх почали продавати великим інвесторам, приватним, які мають гроші придбати і великий об'єкт, да, проінвестувати 5-6-7 мільйонів доларів. Далі в якийсь момент нам здалося, що було б цікавим не просто продавати, відпускати ці об'єкти, а було б цікавим дати змогу великій кількості інвесторів проінвестувати в цей об'єкт. Ми бачили попит за рахунок того, що будуємо і продаємо житло. Ми бачили попит серед інвесторів саме на інвестицію. Тобто ми бачили, що люди купують житло не для проживання, а для того, щоб здавати, для того, щоб отримувати пасивні доходи. І нам вдалося, що було б добре продати не великому інвестору спробувати, а великій кількості маленьких і спробувати залишити це в управлінні. І відверто ми думали, що ми вау, ми придумали геніальну річ. Ми такі класні. А потім, коли ми почали в це занурюватись, ми зрозуміли, що ця модель існує 60 років, більше 60 років в Сполучених Штатах. Це так звані РЕІТи, Real Estate Investment Trust, тобто інвестиційні трасти нерухомості. От, і далі почали розбиратися з цією темою. Наш домен – це адмініструється Національною американською асоціацією РЕІТів. Вони є адміністраторами цього домена. Відповідно, щоб отримати право на його використання, ви маєте підтвердити, що ви відповідаєте всім тим вимогам, які американське законодавство встановлює для такого роду компаній. І 24 лютого цього року, в день початку війни, ми отримали офіційного листа від асоціації, яка надала нам право на використання цього домену і підтвердила, що ми відповідаємо їхнім вимогам, встановлених для рейтів. Ключові з них – це те, що фонд має інвестувати не менше 75% в нерухомість.
не менше 75% його доходів має складати оренда від цієї нерухомості. І не менше 90% доходу має виплачуватись у вигляді дивідендів. Єдине, що в американському законодавстві ну, не раз на рік. Да? Тобто не пізніше, ніж один раз на рік. Я коли побачив рейт, я прям зрадів, тому що я один з небагатьох, хто здає. Ну, ми на каналі робили, до речі, відео про рейти, але це про західні, які там на біржах. А тут ви взяли і реалізували прям це в Україні. Розкажіть трохи от економіку. Є цей об'єкт в Лісниках. Чому, до речі, брали Лісники, розкажіть. От він там, не знаю, коштує 6 мільйонів доларів, там куплять його 1000 інвесторів там з мінімальним лотом. От як воно все працює? Він коштує майже 6,5 мільйонів доларів. Це один з наших об'єктів, які ми будували. Це новий об'єкт в гарній локації, яка активно розвивається. Відповідно, в нас була змога там з 5 об'єктів вибрати. Нам потрібно було вибрати один. Ми вибрали саме цей. Ми вважаємо, що він в гарній локації. Для такого роду продуктів, знаєте, є три правила: да? Локація, локація і ще раз локація. Ось тому ми вибрали два об'єкти. Фактично, один об'єкт, який ми вже запустили, це будівля супермаркету в Лісниках, де орендатор. Компанія «Національна мережа супермаркетів Сільпо» з контрактом на 10 років. І до кінця року цього ми плануємо запустити інший об'єкт, який знаходиться так само в цій локації. Це міжнародна мережа ресторанів «Макдональдс». Вони в листопаді планують відкритись. І відповідно, ми думаємо, що для продажу ми зробимо цей об'єкт доступним вже десь на початку наступного року. Тому з вибором об'єктів якби, ну, все досить просто. При тому, Макдональдс, якщо ми говоримо, це контракт на 30 років. Да? Тобто Макдональдс, в принципі, менше 20 років він не хоче підписувати. Відповідно, це змога. Ми маємо якісні нові об'єкти в гарних локаціях. З довгими контрактами, з операторами, яким, на наш погляд, можна довіряти. Відповідно, перед війною ми запропонували один з цих об'єктів для інвестування. З того, що ми говорили ще до інтерв'ю, я повторюсь, напевно, да, що він до нового року був повністю весь розписаний серед потенційних інвесторів. На жаль, серед ті обставини, які були, і серед війни, яка почалася, ми не змогли його швидко реалізувати, але за перші 10 днів до війни ми продали на 1,3 мільйона доларів. Тобто інвестори зайшли в цей об'єкт. Те, можливо, що ви бачили, навіть те, про що ми звітували, фактично те, що обіцялось до війни, там дохідність трошки більше 10% в доларах, ми її на сьогоднішній день виконуємо, не дивлячись на всі нюанси. Модель дуже проста. Тобто є компанія, яка володіє і керує нерухомістю. Ця нерухомість дана в оренду мережевому оператору на 10-30 років. Оператор сплачує оренду. Ми отримуємо цю оренду, відраховуємо якісь там офіційні платежі незначні, маємо відраховувати власну винагороду. І залишок виплачується інвестор. Ось. Через війну, притому повністю вся сума виплачується, тобто там виходить більше, ніж 90% доходу. Через війну, фактично, через ті обставини, які є, ми майже відмовились від власної винагороди. Да, і тим самим змогли дійти до здорового компромісу з мережею і забезпечити належну дохідність наших інвесторів. Для українців, я думаю, все одно це трохи незвично, бо ну, вони звикли просто купити квартиру там, за 50 тисяч доларів, здати її в оренду там, по 300 доларів, 400, ну і там далі отримати головняк потім з ремонтами, орендаторами і так далі, але це вже інше. Тут що вони у вас купують? Це інвестиційні сертифікати. Як вони розуміють, там, скільки від об'єкту в Лісниках вони власники? Ну, тобто, якщо вони вкладуть в інвестиційні сертифікати там, 10 тисяч, то виходить десь 1000 доларів і в рік треба розраховувати на пасивний дохід? Це буде менше, бо фактично після оподаткування. Давайте так. Прогнозована доходність, на яку конкретний фонд орієнтується, це 10% до оподаткування в валюті. Угу. Після оподаткування має бути 9% в річних. Це прогнозована історія, і вона виконується на сьогоднішній день. Відповідно, якщо ви там проінвестуєте 10 тисяч доларів, то це буде дещо менше, ніж тисяч, ну, менше. Це навіть не буде тисячі, це буде менше тисячі на рік. Так, це там буде 900 доларів. Плюс півтора це буде 900 доларів на рік. Угу.
вашого пасивного доходу. Якби, да? З точки зору оподаткування, 9% ПДФО на сьогоднішній день і 1,5% військового збору. Питання в тому, що ви не берете на себе, тобто ви купуєте готовий продукт, ви купуєте частку в об'єкті. Юридично це виглядає як придбання інвестиційних сертифікатів фонду, який володіє саме цим об'єктом і який уклав договір оренди на цей об'єкт. Тобто в фонді немає нічого, крім об'єкту нерухомості і земельної ділянки під ним, якщо вона у власності. Тобто в даному конкретному об'єкті вона у власності, тому земля і об'єкт, які здані на 10 років в оренду. Кількість сертифікатів цього фонду фактично дорівнює кількості метрів. Тобто, якщо ви придбали там 10 сертифікатів, це означає, що ви володієте 10 метрами квадратними в цьому об'єкті. Законодавство чітко говорить, що всі власники інвестиційних сертифікатів є співвласниками нерухомості, яка належить цьому фонду. Відповідно, від цієї нерухомості ви отримуєте доходи. Ми, як компанія, яка має досвід з управління такого роду об'єктами, адмініструємо і маємо на тому, умовно кажучи, заробляти. Тобто часто задають питання, да, навіть інвестори, які до нас приходять, а для чого вам це? Да, тобто тут немає якоїсь там тайни, ми на цьому заробляємо. Тобто ми заробляємо на своїй експертизі, ми заробляємо на управлінні, ми заробляємо на тому, що ми можемо такі продукти і такі об'єкти робити доступними для малого інвестора. Тому що який розмір цієї комісії, як вона фасилити? Давайте так, за управління від орендної плати прогнозована винагорода мала складати десь близько 15-16%. Але вона прорахована в вартості об'єкту. Тобто, умовно кажучи, коли ми говоримо інвестору, що він має заробляти там свої 10 до податків, то це вже за мінусом комісії за управління. Да, за рахунок того, що зараз фактично війна і фонд був вимушений в тому числі надати певні дисконти оператору в цих умовах, ми вирішили як керуюча компанія просто відмовитись від своєї винагороди і тим самим збалансувати ще раз інтереси як оператора, так і наших інвесторів. І в тих умовах, в умовах війни, да, забезпечити ту дохідність, яку ми прогнозували для інвесторів до війни. А наскільки ось взагалі орендний дохід, можна сказати, що він доларовий? Тому що більшість теж сільпо, воно ж отримує в обороти в гривнях, і по ідеї, якщо там долар буде по 50-60, вони все одно не зможуть стільки платити. Давайте, я думаю, що після 2008 року немає контрактів орендних класичних в доларах, а якщо вони є, то люди просто не усвідомлюють, що під час, або обманюють себе, що під час кризи вони отримують долар. Вони дійсно його не отримують. Якщо ми говоримо про сільпо, це контракт дійсно з прив'язкою до долара. Якщо ми говоримо про Макдональдс, це чисто гривневий контракт, тобто там немає долара. В ситуації з цим об'єктом в лісниках ви маєте прив'язку до долара, ви маєте граничні значення, умовно кажучи, якщо курс долара буде в моменті більше, ніж, да, то орендар буде платити не більше, ніж передбачено. Тобто на цей рік контрактом було передбачено максимальне значення 34,09, здається, для долара. Да, відповідно, поки курс був нижче, платилося по курсу Національного банку. Коли курс зараз вище, фактично орендна плата сплачується за цим обмеженням в цьому році по 34,09 з розрахунку. З наступного, і так, і кожен рік контракт передбачає. І це закладено і в документи фонду, які зареєстровані в комісії, ця шкала. Наприклад, з наступного року максимальне обмеження там 37 з якимись додатковими цифрами для курсу долара. Плюс є, що балансує, є прив'язка до виручки. Тобто, мовно кажучи, якщо в якийсь момент, да, курс, може, там, правильно ви кажете, якщо курс 50, то ви не будете мати по курсу 50 оренду. Але ви маєте все рівно прив'язку до виручки. Якщо йдуть інфляційні процеси, то від виручки ви можете отримати додаткові платежі від оренди і за рахунок цього збільшувати свій дохід. Але давайте знову ж таки згадаємо там 14-й рік, коли з 8 на 24. Я не знаю продуктів орендних, де б збереглася дохідність валютна. Їх немає, всі власники квартир. Тобто квартири, вона залишалась просто гривневою. Да? Ми ж на сьогоднішній день говоримо, що при певній девальвації, давайте так, продукт зміг забезпечити ту дохідність, яка обіцялась до війни. Я думаю, ті власники квартир, хто вже знає реальну ситуацію з володінням квартирами, вони вже розуміють, про що ви кажете, і вигоди професійного управляючого.
Можна говорити про, я повернуся, якби, да? Можна говорити про те, що все рівно є різниця. Давайте, щоб ми не вийшли, що ми там нахвалюємо продукт. Да? Ми говоримо, дивіться, ми змогли забезпечити дохідність. От ми прозвітували за 8 місяців, що ми забезпечили дохідність 10% в валюті, але знову ж таки згідно курсу Національного банку. Да? Тобто хтось може сказати, ну там реальний долар там трошки дорожче. Правда, в моменті буде ця різниця, тому що у нас всі розрахунки, ми як приймаємо, умовно кажучи, інвестиції по курсу Національного банку офіційним платежем на рахунок, так і з оператором маємо офіційні відносини, він платить по курсу Національного банку, ну якщо не спрацьовують ці обмеження. Я от про це і хотів записати, тому що у вас всі розрахунки офіційні, прийшов, купив гривні, отримав сертифікати, потім офіційно отримаєш по безналу гривню, платиш податки. Так. Типова історія українського інвестора, в нього є кеш під матрасом, він дістав 50 тисяч, пішов за цей кеш, купив квартиру. Навіть якщо йому подобається інжур, що йому робити? Він тільки може поміняти долар на гривню і вкласти в сертифікати. Він може поміняти долар на гривню, він може покласти гроші на власний рахунок в банку і заплатити його. В цьому моменті він ще й заробить на різниці курсів по великому рахунку, тому що ще раз ми продаємо по Нацбанку. Тобто він зможе більше проінвестувати. В нас бувають запитання, можна ми вам принесемо? Не можна, якби, да? Тобто вся модель побудована не на тому, що ви маєте нам просто вірити, ми класні. Вона побудована на юридичних певних процесах і документах. Тому всі платежі йдуть офіційно через банківський рахунок, якби, да? І всі виплати йдуть офіційно. Да? І ми не гарантуємо жодної дохідності, ми кажемо, дивіться, прогнозована дохідність, в яку ми плануємо якби, вийти, ось така ось. Да? І це пасивна дохідність, тому що коли ми говоримо з вами про квартири, то ми розуміємо, що воно десь добре летить, коли це одна квартира. А коли у вас їх 10, коли у вас їх 20, у мене є товариш, у якого 40 квартир, я кажу, як? Каже, ну це операційний бізнес, у мене там люди, команда, якби, да? Да, да, з'їхали, затопили, порвали, не заплатили. Каже, що ти маєш там? Ну 8, ну 9. Ну, тобто питання, ви маєте безліч операційного процесу, якби, да? І маєте дохідність там співстанну або навіть нижчу з тим, що ми пропонуємо. Якби, да? Взагалі ідея, ну давайте так, це навіть не ідея, потреба. Да? Це десь особисто моя потреба, яка виникла десь 10 років тому, в 12-му році, коли виникло бажання мати там супермаркет, можливо, два для пасивного доходу у власності. І там в 14-му році у мене був такий об'єкт, ми його збудували там в Черкаській області, недалеко від місця, де я народився. От, і з цього фактично от почався там наш будівельний проєкт, будівельний бізнес, коли ми там в 15-му році продали цей об'єкт, до речі, продали його в збиток. Тобто я там вклався десь 650 тисяч доларів, якби продав його за 400, але потрібні були обігові кошти, от, щоб розвивати будівельний бізнес. Але після девальвації в три рази він все рівно давав десь дохідності близько 11% в доларах. Я думаю, що це важливий момент, що це прогнозована, не гарантована дохідність. Це правда, так. Да, тобто, якщо хтось бути... каже, що він гарантує, якби, да, ну, тобто, як ви можете гарантувати? У вас лежить кількість грошей, тобто ви продаєте, умовно кажучи, складаєте в кучку і що? Ви не можете гарантувати. Ну так, це не правда. Ви можете історично показати, да, і я думаю, що було б кльово, якби ми з вами зустрілись, не знаю, через рік, через два, і ще засняли відео, якби поговорили. Тому що тільки історично, якби, да, ми можемо показати, якби, да, що ми виконуємо те, до чого йшли, і що під цим є основа, і що там ті оператори, яких ми обираємо, що їм можна довіряти. Да, тобто ми там щось обіцяли до війни, ну для нас відверто війна – це там колосальний стрес-тест, в якому ми в першу чергу для себе побачили якісь слабкі місця, да, власні, які ми хочемо змінити, якби, да, хочемо більш зробити чіткими, точно описаними в тих юридичних документах, які зареєстровані, для того, щоб інвестор зразу знаходив там відповідь. Якби, да. І є сильні місця, коли ми кажемо, дивіться, модель працює, вона має власне, право на життя. До ідеї цього інтерв'ю і прийшов, коли побачив новину, що інжур виплатить дивіденди, ще й... Він платив їх щомісячно, я перепрошую. Тобто ми щомісячно платили дивіденди. І там треба сказати правду, там, наприклад, перший-другий місяць війни, ну, країна була в шоці, мережі були в шоці, ну, тобто оренди, наприклад, там не сплачували, якби, да? Давайте, якби, ну, тобто стало все. Але за рахунок того, що ви маєте гарантовані платежі, да, ви коли підписуєте договір оренди, ви знаєте, що там зазвичай практика стандартна, це перший там, і останній місяць оренди. І ми ці гроші нікуди не забрали, вони були на рахунках, відповідно ми цими грошима виплачували оренду нашим інвесторам,
Да. Потім ми домовились з мережею, якби реструктуризували всі процеси, якби, да, і вийшли якби в історію, коли інвестори щомісячно отримували кошти. І коли ти зустрічаєш людину там на початку літа, вона каже: ми не очікували, що хтось щось буде платити. Коли в країні війна. Ну, перший місяць, то, напевно, щось залишилось, типу заплатили. Ну, думаю, ну ладно. Ми заплатили кожен місяць. Ну, от з такою вже історією, я думаю, вам легше буде залучати нових інвесторів. Ну, особливо, коли ви називаєте імена Сільпо, Макдональдс, це вже готові об'єкти з готовими договорами оренди. Але важливо розуміти, бо в нас є ну, там певні дискусії з операторами. Якби, да? Це не їх бізнес, це не їх, там, ви не купуєте частку в Сільпо, чи ви не купуєте частку в Макдональдсі. Да? Ви купуєте частку в об'єкті нерухомості, який їм здан в оренду на певний довготривалий термін. Ну так, але тим не менш, коли це 10-30 років оренда, я думаю, багатьом це сподобається нашим глядачам і ну, точно інтерес зацікавить. Ми принаймні бачимо оцю культуру, яка тільки-тільки формується, да, що це має бути дійсно пасивний дохід. Там, а не... Це має бути оператором, якому ви можете довіряти. Припустимо, вони зацікавились, але за ними в Фейсбуці бігає апарт-отель у Львові, апарт-отель в Буковелі. 5 апартаментів буквально. Це в певному сенсі ваші конкуренти, які намагаються зробити те саме, та тільки то готельний бізнес більше. Що ви про них думаєте, чи які ви переваги бачите от в вашій моделі порівняно з ними? Так, я концептуально нічого про це не знаю, крім того, що я бачу якусь рекламу. Якби, да? Питання, які я б задавав би собі як інвестор, хто оператори цих об'єктів? Тобто, наскільки це мережеві оператори з контрактом, з якими можна довіряти? І наскільки ця історія може масштабуватися, якби, да? Чи може ця інвестиція з кожним новим об'єктом чи кожною новою інвестицією ставати дорожчою. Тому що коли ми говоримо про там, інвестиції в супермаркет Сільпо чи в ресторан Макдональдс, ми говоримо, що наша мета як керуючої компанії заробляти на цьому. І ми хочемо мати в управлінні 10, 20, 30, 100, да? В перспективі ми маємо там кейси там, в Сполучених Штатах, 1000 об'єктів в управлінні. І тоді ми розуміємо, що одне діло бути співвласником чи власником одного супермаркета чи ресторану, да, будівлі, а інше діло бути співвласником тисячі. Це сітка, це додана вартість додаткова, це можливість завтра вийти, не знаю, міжнародному інвестиційному фонду і продати це як пул. І цьому фонду не потрібно буде дохідність в 10%. Да, йому може бути достатньо дохідності в 4-5. І тому ми говоримо, що інвестор має змогу з одного боку в нашому випадку отримувати пасивний дохід у випадку від щомісячної оренди, яку він отримує. І в перспективі, це інвестиції вдовго, да, і в перспективі заробити на тому, що капіталізуються ці об'єкти за рахунок їх кількості, да, і можливо в якийсь момент вийти якби, і заробити якби, ще й на прирості вартості. Не одного об'єкту, а на прирості вартості сітки. Так, ну для цього інжур має не просто стати успішним, ще треба 10 та, чи 100, як ви сказали, нових об'єктів. А це великі інвестиції. А ви працюєте з рітейл, таким маленьким інвестором, з яким багато хто не хоче працювати. І у мене тут навіть питання. У вас мінімальний поріг входу 5 тисяч доларів. Конкретно цей об'єкт, так. Так, лісники. Чому ви не робили, наприклад, Київ, де мінімальний поріг 1 800 000 гривень? Тобто значно вищий, по ідеї ви собі зменшуєте кількість інвесторів, а значить кількість питань, кількість документів і так далі. Давайте розділимо там, да? Коли ми говоримо там, чому Київ чи чому Пів, на наш погляд, коли ми говоримо про приватні інвестиції, коли ми з вами вирішили в щось проінвестувати, може використовуватись Київ. Коли ми з вами говоримо про публічного інвестора, про велику кількість осіб, які можуть не знати одне одного, то краще використовувати саме пайовий фонд, в якому інвестор голосує фактично ногами, а за всю діяльність цього фонду відповідає керуюча компанія. В нашому випадку це інжур. Коли ми переходимо до другого питання, чому ми хочемо працювати з меншими інвесторами, ми маємо зрозуміти, в нас не було проблеми до війни продати об'єкт цілий об'єкт одному інвестору. Да? Тобто ми навіть на сьогоднішній день маємо 5 контрактів, які ми дозакриваємо з великими інвесторами, які були предоплачені вперед і які добудовуються, і які будуть там відкриті в наступному році. Питання в тому, що ви хочете масштабувати бізнес. Да, ми хочемо заробляти на управлінні, те, на чому ми казали на початку. Ми не хочемо побудувати і просто продати. Ми хочемо
управляти, заробляти на цьому і заробити на масштабі. Да, тобто там, я маю великий досвід якби, да, роботи в рітейлі. Я бачив, як продавались і купувались мережі. Я розумію, що таке, умовно кажучи, один об'єкт нерухомості і що таке 10-50 об'єктів. Це додана вартість. І ми кажемо, дивіться, ми хочемо на цьому заробити з одного боку. А з іншого боку, ми бачимо великий попит, як люди, які будують і продають житло, великий попит маленьких інвесторів саме на інвестицію. На пасивну інвестицію. Але ринок нічого, крім інвестувати в квартиру, в кращому випадку проінвестувати в перший поверх комерційного приміщення, не пропонує. І не пропонував в нерухомості. Да? І ми еволюційним шляхом дійшли до того, що так подивіться, там в світі працює. Да? Є реїти, які дозволяють інвестувати не в перший поверх, які дозволяють інвестувати не в квартиру, а які дозволяють умовно купити там частку в великому торгівельному центру, центрі, які там або в великій лікарні, да, які оперуються великим мережевим гравцем, і в діяльності якого ви можете бути впевнені. І відповідно ви отримуєте класичну, справжню пасивну інвестицію, яка дозволяє вам жити власне життя, працювати, насолоджуватись тими речами, які ви любите, і дає вам змогу бути впевненим в тому, що ви будете отримувати постійний дохід. Я, як людина, яка працює, я зацікавлений так само, якби, да, мати пасивні доходи. Ну, ми з вами це розуміємо. Давайте запитаємо наших глядачів. От, напишіть в коментарях, чи ви думаєте, що українці вже готові, і вже цей процес переходу від, там, я куплю однушку біля метро, чи щось там на котловані, чи навіть комерцію на першому поверсі, все-таки буде зміщуватися в сторону професійних управляючих і об'єктів, ось дає такий орендатор з іменем. Андрій, я ще хочу запитати трохи про Кіфи, тому що до війни я бачив спроби позиціонувати Кіф як спосіб управляти сімейним капіталом. Та? Тобто там є Кіф, на нього там є об'єкт нерухомості, акції можна купувати і так далі. Чи ви вважаєте, що це дієздатна модель, чи варто взагалі там розглядати кіфи, можливо, замість трастів, як зараз цим на ринку? На наш погляд, це дієздатна модель. В інша наша компанія, яка займається управлінням асет-менеджментом інвестиційні партнери, вона якраз здійснює з одного боку управління для корпорацій, а з іншого боку управління для великих підприємців або родин, які, умовно кажучи, хочуть інвестувати там в той чи інший об'єкт нерухомості. І там дійсно йде мова про те, що ви структуруєте це через корпоративні фонди, де родина є власником акцій цього фонду, якби фонду належить нерухомість. І далі керуюча компанія, фактично як представник за довіреністю, на підставі договору, здійснює ту чи іншу діяльність з управління цим об'єктом. Питання лише в тому, що з того, як бізнес складається зараз, частіше операційні речі, перемовини з орендарями в таких об'єктах, це здійснює родина, це не здійснює керуюча компанія. Коли ми говоримо про публічні якісь продукти, да, про продукти, які ми намагаємося створити інжур і на основі реїтів, ми говоримо, що ми є і володіння, і інвесторами, і професійне управління, яке здійснює керуюча компанія. Тобто, коли ми говоримо в кіфах і в родинах, родини частіше намагаються самі продовжувати керувати, ніж віддавати це компанії. Я зрозумів, піфи для більш мас-маркету, кіфи – це там кілька членів родини чи кілька або друзів. Кілька друзів, які один одного добре знають і які самі займаються управлінням. Якщо от ці кілька друзів прийдуть до вас і скажуть, нам треба кіф, просто там, щоб ви його обслуговували, підтримували, адміністрували, який цей порядок сум? Там, бо я чув суму 6 тисяч доларів, 10 тисяч доларів на рік. Скільки може коштувати таке адміністрування? Є різні цифри на ринку. Відверто, можуть бути ті цифри, про які ви говорите. Якщо ми говоримо про компанії з більш-менш з експертизою, то я думаю, що це буде десь 1-1,5% від доходу фонду в рік. І в середньому не менше 1,5-3 тисячі доларів на місяць. Ну, тобто, якщо говорити конкретно про нас кейс, це публічна інформація, стандартна ставка управління 3 тисячі доларів на місяць. Ну, є ще була точніша ідея, що кіфи будуть використовуватись в тому числі для інвестування за кордон, але зараз, враховуючи, що свіфти заборонені, то
Це не на часі. До 2 мільйонів євро до війни ми могли консолідувати в фонді, інвестувати, це правда. Так, так. Ну, власне, я тоді побачив цю ідею на ринку, тому що 2 мільйони євро з кіфа, дивіденди 9 плюс 1,5, ну, ніби виглядало, що це може бути цікаво. Але щоб це було цікаво, має бути все-таки суттєва сума інвестицій, якби, щоб ті витрати, які потрібно витрачати на професійне управління, да, щоб вони покривалися тими доходами, які ви хочете заробити. Ну, згоден. Або плануєте. Так, так, навряд чи в нас приватний роздрібний інвестор заведе собі кошельків. Та, очевидно, це інший інструмент. Ми поговорили про інжур, про Investment Partners. У вас ще є Smile Development, це будівництво. Які, можливо, ще є зараз бізнес-ідеї? Ось, не знаю, може, якісь більш активні ідеї? Ми говоримо там інжур, окей, ти заробиш там до 10%. Та? Але ти заробиш. Так, але заробиш без головняка. Що ще є цікавенького зараз у вас в голові чи на ринку, куди можна інвестувати? Напевно, популярна тема. Зараз ми багато про неї чуємо, в тому числі в Україні. Ми займаємось цим проєктом останні 4-5 років. Це виробництво і переробка медичного канабісу, марихуани. Ми маємо ліцензію в Португалії, маємо компанію, команду, маємо відповідні дозволи, маємо ліцензію на продаж в Німеччині. Німеччина – це основний ринок на сьогоднішній день. І фактично розраховуємо, що ми в наступному році відновимо будівництво великого заводу на 6 тисяч квадратних метрів з вирощування та переробки. Ми його почали до війни, на жаль, через війну були вимушені зупинити. Ось, але плануємо на початку наступного року відновити. Це історія, яку багато українців шукають, щось вирощувати і переробляти в Україні і продати в Євросоюз. Це більш складна історія все-таки, тому що коли говорять про канабіс, часто путають технічну коноплю з медичною. От медична має досить жорстке регулювання в частині як вирощування, так і переробки. І досить інвестиційно ємка, якби, да. Але з точки зору того, як розвивається ринок Америки, як розвивається ринок Канади, вона є досить перспективна. Тому, ще раз, ми останні 4 роки інвестуємо в цей проект, розвиваємо його і маємо всі шанси мати успіх. Як мінімум на сьогоднішній день ми маємо найкращі лабораторні аналізи і по вмісту THC наркотичної складової в продукті, і по його якості, по мікробіології. Чи буде там місце для рітейл-інвестора? Може, для інвестора? Мені здається, що це була б цікава історія, але на сьогоднішній день ми фактично не говоримо про це. Ну, тобто, це якщо будуть інвестиції, то більш суттєві і приватні. Зрозумів. Ну, є інтерес, мені здається, взагалі до сфери широкої харчової переробки, але от та в більшості це інституційні інвестиції. Давайте, на жаль, в нашому інформаційному полі ми сприймаємо марихуану і канабіс більше як наркотик. І більше як якусь страшилку. Мені б дуже хотілося, щоб частина наших політиків, особливо які заперечують часто цей процес, в Німеччині відбувається раз на 2 роки велика медична конференція, пов'язана з канабісом. І просто поїхати послухати. В перший раз, коли потрапили, ми були просто в шоці, тому що величезна кількість хвороб лікується, багато клінік досить успішно розвиваються. В Ізраїлі є клініка, яка там останні, здається, 8 років займається лікуванням аутистів на базі марихуани і має колосальні результати, якби, і успіхи в цьому. А в Україні не дозволений медичний? В Україні не дозволений медичний канабіс. Зараз, наскільки я пам'ятаю, внесений законопроект, який мав би це дозволити, але мені здається, з того, що я бачив в законі, то там більше все-таки не про медичний канабіс, а про трошки більший вміст THC і про... Давайте, в канабісі є дві складові. Наркотична – це THC, не наркотична – це CBD. Тобто вона не має наркотичного ефекту, але вона має розслабляючий певний ефект. І на мій погляд, те, що зараз намагаються зробити в Україні, це більше про CBD. Да? Він теж має певний гарний вплив і частіше за все в медицині використовується в комбінації наркотичної та ненаркотичної складової. Але для того, умовно кажучи, щоб зняти якісь там страшенні болі раковим хворим, червотні рефлекси, CBD буде недостатньо. Так, ми цю тему залишимо, тому що там нема маленьким інвесторам, куди інвестувати. І на сам кінець про девелопмент. Ну, зрозуміло, що ринок зараз лежить, там об'ємів мало.
Що все-таки потрібно ринку, не знаю, можливо, пільгова іпотека, щоб житлове будівництво відновилось і нормальні, порядні забудовники вижили і могли далі працювати? Я думаю, що гарним би стимулом дійсно була б іпотека. За, я не знаю, наскільки вона має бути пільгою, вона має бути розумною. З того, що декларується дійсно там 3-5% в гривні на 20 років, це були б, ну, чудові умови, які дійсно б дозволили ринку відчути впевненість і збільшили б кількість інвесторів. При тому збільшили б кількість інвесторів, які купують житло саме для життя, а не для як інвестицію. Да? Тому, якщо ми говоримо про ринок житлового будівництва і його відновлення, то іпотека буде дуже важливим чинником. З одного боку. З іншого боку, я думаю, що ті інвестори-девелопери, які не виводили кошти в інші проекти, а які, продаючи нерухомість, інвестували їх саме в будівництво, вони зараз так само мають змогу показати, що вони є стабільними і тільки укріпити свою репутацію. Я можу з свого боку сказати, що моя компанія Swell Development, яка будує житловий комплекс «Оптиміста» на 70 тисяч квадратних метрів, мали певні складності через війну, але змогли залучити і банківське кредитування, і фактично частина черг буде введена раніше, ніж планувалося, якби в експлуатацію, і інвестори отримують своє житло раніше, ніж було заплановано, не дивлячись на війну. Тобто, фактично, у нас не буде простроченої якоїсь історії з інвесторами. Репутаційно це буде вже... І такі компанії є в Україні, якби. Так, да, назавжди. Це як з банками, до речі. Люди там після 14-15 року не довіряли банкам. Банкам банки вистояли, стабільно працює банківська система і є довір. Я сподіваюся, що з забудовниками, ну, ясно, тими, хто виженуть і покажуть. Коли ви питаєте, да, хто ти, якби, да, я кажу, я підприємець, який будує довіру. Тобто ми говоримо про те, що ми не про сьогодні і багато, да, а ми говоримо вдовгу, да, і безпечно. Давайте, да. Хотілося, щоб нас всі так українці працювали, а інвестори в Україні теж мислили вже довгостроково, не намаганням побігти там 30, там 40, там 50 на хайпі, потім воно все згоріло, да, і так далі. І щоб все ще було офіційно, як у вас. Так. І важливою, напевно, складовою цього продукту, повертаючись, да, до інжуру, є те, що є податковий ефект. Тобто ви для держави, пробачте мені, сплачується ПДВ з оренди, сплачується подоходний, сплачується військовий. Ми маємо сплачувати, коли почнемо заробляти податок на прибуток, заробітну плату. Тобто є велике податкове п'ятно 25-30% від того грошового потоку, який сплачується по оренді, яке надходить до бюджету. І це, на мій погляд, так само дуже важливо, тому що з одного боку інвестор має інвестицію, пасивний дохід, з іншого боку він легальний, він в прозорому полі, і держава має від цього ефект. Так, я сподіваюся, що раз ми вже йдемо в Європу, то все-таки інвестиції, в тому числі і в нерухомість, будуть легальними, бо ми розуміємо зараз, який відсоток, точніше, ми не розуміємо, скільки людей, які платять, декорують доходи від квартири. От ринок там великий. Дорогі глядачі, не забудьте, будь ласка, лайк, а також нагадую наше питання в коментарях, чи українці вже дозріли до того, щоб інвестувати в рейти. Напишіть, будь ласка, вашу позицію, або як ви думаєте, чи готові люди вкладати от $5000 в об'єкт в Лісниках, та, в інжур, де є орендатором сільпо, де вже є перші результати роботи воєнного часу. Дякую вам за ваші коментарі. Андрій, дякую за ваші коментарі. Дякую, було дуже приємно. І розраховую, що ми побачимось за півроку, за рік, якби поговоримо ще раз. Так, будемо сподіватися. Дякую. Все, супер.